Серйозно. А коли ми беремо рекорд? Просто нормальні базиси можуть бути довільного типу Т, де Т – це деяке натуральне число. Так? Але ми наразі перевіряли лише наявність базисів типу 1 і типу 2, тому що має місце теорема. А ми всі вже беремо маленькі? Теорема має місце. Якщо у вас гаусівський нормальний базис є оптимальним тоді, тільки тоді, коли він типу 1 або типу 2. Насисту базису типу 4 нам нічого не дає, він не буде оптимальним. От. А наявність базису типу 2 дає. І типу 1 дає, і типу 2 дає, і типу 2. А отут взагалі погане розширення m дорівнює 7. В ньому немає оптимальних базисів. Ня? От. Там-там-там-там-там. Ну, відповідно, що можна зробити? Можна сформулювати. Як повинні виглядати конкретно ці умови, коли Т дорівнює 1, коли Т дорівнює 2. Так? От. О, давайте я це приберу. Ну, відповідно, якщо у вас Т дорівнює 1, то М повинно бути лише непарним. Лише парно. Так? Ось. І звідси маємо, що в нас m плюс 1 просте. Чому m тільки 4? Ну що я наш промовляв? Ну підстав непарно в першу умову. Якщо t дорівнює 1. Куди парно? От. По-друге, який повинен бути порядок двійки, щоб оці два числа були обов'язково взаємно простими. Тобто у вас вимагається, щоб... Сергій Людович, а значить не зараз буде виконуватися умови, що n равно 2t, то b просте? Звісно. Ну так може знову слово. Ну я уточнюю формулювання цих умов, так? Тобто коли ось ця беда буде дорівнювати одиниця? Ну якщо k – це якийсь дільник m, нетривіальні, то m поділити на k – це також якийсь нетривіальний дільник m. Тому насправді воно буде дорівнювати ось цьому. Відповідно, вимагати, щоб це була одиниця, можна лише тоді, коли k дорівнює m. Тобто фактично, коли двійка є генератором групи z b із зірочкою. Так? Чи є двійка генератором за заданим модулем, і все. Ну, а модуль обчислюється як m плюс 1, він повинен бути простим. Тобто трішечки спростило собі життя. М'я? Якщо у вас t дорівнює 2, і розглянемо... Що там простіше розглядати спочатку? Нехай також парно. Так, то що ми маємо? Що в нас тепер 2 плюс 1 повинно бути просте. От. І сюди 2m на k і m. От. Дивіться, якщо k є просто дільником m, то ось тут число буде парним. Так? А m в нас також парне. Згодні? То
Тому К не просто повинно бути дільником N, воно повинно бути парним і ще додатково знищувати все N. Ще раз дивіться. У нас К – це нетривіальний, ну, якийсь дільник P-1, тобто числа 2N. Якщо ви залишаєте К просто як дільник числа N, навіть якщо К дорівнює N, так, то тут буде залишатися ця двійка. І оскільки M не пар, то, блін, оскільки M парне, то тут буде не одиничка, а двійка, щонайменше. Так? Тому К повинен знищувати цю двійку. Але якщо при цьому m на k залишається нетривіальним дільником m, то тут найбільший спільний дільник також буде не одиничка, а m поділити на k. І щоб і цього не було, k повинна і двійку знищувати, і m знищувати. Тидиш? Тому k повинна бути лише 2m, і відповідно двійка знову повинна бути генератором за модулом p. Ня? Хорошо, а у нас буде це доказательство. Ми вибираємо t, підбираємо таке m. Ні, ми перевіряємо, які умови потрібно накладати на M, щоб таке те існувало. Якщо T дорівнює 2 і M дорівнює 2T плюс 1, то тут що в нас виходить? Що, ну, окрім того, що 2M плюс 1 також повинно бути простим, що очевидно. 2M поділити на K і M. І ось тут, оскільки M не парне, якщо ця двійка тут залишиться, нічого страшного. Так? Так. Тобто вона повинна дорівнювати. І тут це буде, коли k дорівнює f, але k або k дорівнює 2. Тобто тут є той єдиний випадок, коли у вас двійка не обов'язково повинна бути генератором. А може там складати циклічну підгрупу вдвічі меншого розміру, ніж z-пейзірочка. От. Можна цим користуватися і щось з цього робити. На. Так. Ну і власне, якщо ви бажаєте працювати в оптимальних нормальних базисах, то в першу чергу перевіряйте, чи він існує. Як перевіряти? Перше, m не повинно ділитись на 8, щоб взагалі гаусівські базиси існували. По-друге, перевіряйте, чи існує базис типу 1, чи існує базис типу 2. Якщо існують, хоча б один з них, ну то й добре. Ну, значить, у вас є оптимальний нормальний базис, можна підігнати елемент, який його створює. Так, я це все витираю. Ми нічого не доводили. Ми переписували загальні умови на часткові випадки. Щоб це все доводити, мені треба знайти ще десь один семестр на СРО, щоб чотенько полідлені директору вивести всі ці утвердження. Оскільки ще одного семестру в мене немає, дивіться, у Little New Director, том перший, сторінка не пам'ятаю яка. Так. Це у нас елемент бета, який породжує нормальний базис. Так? Тобто такий, що у вас бета, бета квадрат, бета в четвертій, бета в степені 2, в степені m, це нормальний базис. Є коренем певного поліному над нашим скінченним колом. Ну, над колом F2 фактично, так. Над простим колом. А там не m-1. m-1. Так. Все так. От. Значить, цей поліном зветься нормальним поліномом. Ну і відповідно, якщо будете його корінь, то які в нього інші корені? Всі справжні з тим. Тобто? Ну, нормальний базис.
Всі нормального базису будуть його корінням. Так от, виявляється, що для типу 1, типу 2 можна просто явним чином вказати, який це буде поліном, і як виглядає, ну, з цього ж буде випливати, як виглядає цього поліном. Значить, якщо у вас t дорівнює 1, то це нормальний поліном, це просто... А, що я просув? Мені трохи тіпає писати тут плюс, бо це не плюс, а XOR, його треба писати в кружечку, оскільки Данило Олексійовна завжди пише просто так. Ну, ви пам'ятаєте, це не плюс, це XOR, так? Добре, кроши змінюю, не посуду. Чому це XOR? Тому що ти працюєш у полі F2, чому? Для типу 2, це поліном. Будується за рекуррентним співвідношенням, власне, яке це може співвідношення, по нулю дорівнює. Так, одиниця все ж. Так, P1 дорівнює x плюс 1, і P m плюс 1. Породжується коренем поліному ПМ. А, ні, там же ж, ну, там не два модуля, два ікс. А, в тебе немає двійчок. Да, там не два ікс. А, тут тряпочка є. Вообще два ікс. Вот. Ну, і тепер П4. Все, що це модуль 2, це можна вставити. Так. Ну, це ж поле. Дай собі не використовувати перонорми. Ну, але воно може не існувати. Подивіться на табличку. Там в тебе багато розширень, для яких перший тип не існує, а другий існує. Насправді, поки я це дописую, насправді вам взагалі кажучи байдуже, чому дорівнює бета. У вас є представлення у нормальному базисі, у вас є всі формули. Вони працюють із двійковими векторами, а не з бетами. Ось. І вам не важливо, чому дорівнює елемент, який породжує нормальний базис. Це вже знову не буде, так? Так. Скорочується, так. Здається, все добре. От. Х. А, квадрат не буде. А, ні. Ні, так, є. Х. І скорочується. Там все правильно стається. От. Все так. Все просто. От. Так от, чому дорівнює бета нам важливо лише тоді, коли ви повинні переходити з поліномільного базису в нормальний, або конвертуватись між нормальними базисами, так?
Але знов таки, перетворювати елементи з одного нормального базису на інший, ну, немає сенсу, бо ну, всі ці представлені ізоморфні між собою. Але. Сенс має ну, лише перетворення елементів з полінемельного на нормальний і в зворотній бік. Бо, скажімо, це може вам пришвидшити певні операції, так? Бо в нормальному базисі все швидше, окрім множення. Ну, один з методів, як робити множення у нормальному базисі, перевести все в полінеміальне, там перемножити і перевести в рамки. Але якщо коректно, ну, якщо ви працюєте з нормальними базисами, з оптимальними нормальними базисами, якщо ви коректно задасте матрицю лямбда 0, просто, якщо ви просто виведете всі ці формули для множень от, директивно, то це буде суттєво швидше, ніж конвертувати, множити і конвертувати в зворотній бік. Так, бачимо ось так. Подивіться за табличку. У нас, якщо m дорівнює 4, там, здається, і перший і другий тип існує, так? Ні, перший існує. Перший, а в другого не існує? А, перший і третій. m дорівнює 4. Третій ми не перевіряли. Перший дорівнює 4. Там дорівнює 4, а він є. Ага. Ну, добре. Поліном є, але його корені не утворюють нормальний базис, тому що... Так. Ну там, до речі, якщо в нас є перший тип. Дивіться, скажімо. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, я це приберу, добре? Якщо розглядати m дорівнює 4, відповідно поле m2 в четвертій. У вас нормальний базис породжується коренем поліному x четверті плюс x кубі плюс x квадрат плюс x плюс 1, так? Оскільки там існує базис першого типу. Але цей елемент, наприклад, не є примітивним. Він породжує нормальний базис, але не є генератором циклічної групи цього поля. Чому він не є примітивним? Ну, через нього не можна отримати всі останні. А чому? Ну, бо це не циклічна група. Тому що це базис. Ну, в нашому випадку буде плюс, тому що знов-таки нам було не в 2. Але ну, ви ж повинні знати, що така байда розкладається на x-1, то ось це. Ну, да. Відповідно, чому дорівнює порядок бета? П'ятірці. Порядок поліному дорівнює 5. Так? Найменша така степінь, що x степені мінус. Буде ділитись на цей поліном. Mm-hmm. Відповідно, порядок коренів поліному співпадає з порядком поліному. Я з порядок поліному 5. Тоді порядок бета 5. Якби це був примітивний елемент, то було 15. Так? Але це не повинно нас якось засмучувати, тому що примітивність не є обов'язковою вимогою для породження нормального базису. Для нормального базису потрібно, щоб бета, бета квадрат, бета в четвертій та бета в восьмій утворювали лінійно незалежну систему векторів. Так? Тобто, відповідно, будуєте двійкові представлення, берете матрицю, обчислюєте ранг. От. Ну і в нас тут виявляється, що якщо у вас порядок бета дорівнює 5, то бета в восьмій це буде бета в кубі. От. Ну, це будуть чотири різні елементи циклічної підгрупи, яка породжує бета. Ну і добре. Ось. Пощастило. Да?